Російська Федерація намагається перевести війну проти України в частково затяжну фазу, зокрема, через надто високі втрати в особовому складі та військовій техніці. Про це повідомив радник голови офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, владі Росії вже не вдається приховати від своєї аудиторії відсутність будь-якого значущого поступу в усіх напрямках. Він додав, що росіяни намагаються запровадити нові обов'язкові елементи у свою військову тактику, зокрема створення навмисних гуманітарних катастроф.